Більше днів на відпустку та звільнення роботодавцям без причин. В уряді готують новий закон України про працю. Згідно пояснювальної записки до проекту закону, нові норми повинні кардинально змінити чинний трудовий кодекс, що в Кабміні вважають вже застарілим, а відносини роботодавця та працівника будуть більш демократичними. Створення гнучкої та ефективної системи трудових відносин та зменшення тягаря виконання імперативних і бюрократичних вимог законодавства створить сприятливі умови для розвитку бізнесу, мінімізує бюрократичні процедури оформлення трудових відносин, забезпечить можливості для побудови ефективної та стійкої системи управління кадрами, що не завдає економічної шкоди суб'єкту господарювання. Визнання трудового договору основним джерелом регулювання індивідуальних трудових правовідносин зменшить втручання держави у відносини між працівником та роботодавцем та знизить ризики накладення штрафів, пов'язаних з невиконанням імперативних приписів законодавства. Згідно нового закону України про працю, громадянам пропонують збільшити оплачувану відпустку до 28 днів. Також в законі чітко відокремлена понаднормова робота. Так, тривалість робочого дня не повинна перевищувати 40 годин на тиждень. А за перевищення норми людині повинні доплачувати 20% від звичайної ставки. Ще нова редакція закону пропонує надавати більше гарантій для молодих матерів та молоді. З новацій підставою звільнення працівника може бути ініціатива роботодавця. Ключовий інтерес – мобільність та конкуренція на ринку праці, легальна зайнятість. Спрощення процедур входу-виходу працівників на ринок праці підвищить їх мобільність та легкість у пошуку нової роботи. Ліберальне трудове законодавство надає можливість роботодавцям легко створювати нові якісні робочі місця, підвищувати кращих працівників та платити більш високі зарплати. У середньостроковій перспективі – збільшення кількості офіційно оформлених працівників. Поки ж це лишень плани Кабміну. Наразі зміни до закону про працю розглядають у профільних комітетах уряду. Леся Кополюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуєн та Андрій Пакулов. Харківські «Известия».